Північна та Південна Кореї почали знесення прикордонних постів. Раніше від лінії розмежування відвели військових та техніку. Такі кроки передбачає угода, яку минулого місяця уклали військові обох країн. Згідно з документом, на початковому етапі кожна зі сторін має демонтувати по 10 прикордонних постів у демілітаризованій зоні. Довгострокова мета – ліквідація всіх постів, яких наразі понад 200.